Я була перша, хто написав в партійний чат. Колеги, почалося. Інструкція була прибути на своє робоче місце. Я була під обстрілами. Це якийсь наркотик. Запит від всіх народних депутатів. Це не партійна історія. Хочу подякувати тим, хто має в собі силу і міць приїздити до Харкова. Ми в Європейському Союзі, мама. Вітаю, Марія. Марія Мезенцева, народна депутатка України, родом із Харкова. Навчалася у Кенському університеті у Великій Британії та проходила стажування у Європейському парламенті. У 2015 році була обрана депутаткою Харківської міської ради від партії «Самопоміч», а у 2019 році стала народною депутаткою України від партії «Слуга народу», перемігши на мажоритарному окрузі у місті Харків. У Верховній Раді України Марія є заступницею голови Комітету з питань інтеграції України з Європейським Союзом, а також є головою постійної делегації у Парламентській асамблеї Ради Європи. Марія координує діяльність Української жіночої демократичної мережі у Східному регіоні. Я хочу подякувати за час. Я завжди з цього починаю, тому що я розумію, що на сьогоднішній день це, напевно, найцінніше, тому що кожен з нас розуміє, що цей час можна використати максимально ефективно для того, аби докластися для прискорення перемоги. Але наші такі серії передач, вони направлені на те, аби жінки-політикині розуміли, що вони не одні, дивилися на тих жінок, які гідно сприйняли виклик війни, тому що, я думаю, ми не всі були готові. І для цього, аби передати відчуття, почуття кожної, ми от хочемо зробити такі розмови. В першу чергу, у тебе не один фронт. Твоє місто знаходилося безпосередньо і надалі знаходиться під ударами ворога. І ми це всі спостерігаємо з болем і з жалем. Це Харків. Ти маєш міжнародний фронт, і ти дуже часто їздиш в делегаціях, ми про це будемо говорити, і я щиро радію, я навіть посміхаюся, тому що я, коли чую про ці перемоги, щоразу асоціюю їх з тобою, розуміючи, що там є величезна твоя заслуга, і щиро радію, і дякую за це. Ну і особисті питання, які стосуються сім'ї, ми також їх зачепимо. Для чого хочеться про це поговорити? Тому що я переконана, що немає в Україні людини, яку не зачепила війна. 100% так. І коли ти сам в цьому варишся уже третій місяць, тобі здається, що такого, як у тебе, ні в кого немає. Але насправді є люди, які збираються, розуміють, що варіанта немає, є крок вперед і йдуть. Почати хочу з першого запитання. Чи ти прогнозувала, чи знала, тому що багато хто з людей завжди асоціює народних депутатів, тим паче провладної партії, з тими, хто мав величезну кількість інформації, і багато хто говорить про те, що там народні депутати вивозили родини, там сім'ї і так далі. От особисто ти була до цього готова і чи знала ти? Яку ти інформацію мала на момент початку цього повномасштабного вторгнення? Так, тривожна інформація почала надходити дуже конкретно ще з квітня 2021 року. Так, ми звикли до того, що у нас 120-150 тисяч військ стоїть на сході України безпосередньо в там 40 хвилинах їзди від Харкова до кордону або на Донецькому, на напрямку Донецька-Луганська, взагалі біля Донбасу, що є 2 години. Там на волонтерському бусі. Так. Ну, я прогнозувала через аналітику, яку отримувала від міжнародних партнерів і всіх інших, вже воно так, ну, я слово таке недипломатично використовую, нахлобучувалось інформаційно. Ми всі були в цьому потоці інформації, всі останні ефіри. І, до речі, ефір вечірній перед війною у нас теж був присвячений аналітиці даної теми. І все одно, вертаючись в пів на першу ночі, в день вторгнення, яке відбулось потім через 3.5 години, я не могла вухам повірити і очам. Я була перша, хто написав в партійний чат, колеги, почалося. Ну і далі відповів Давіда Арахамія, що ми повинні діяти відповідно до інструкції. Як таких інструкцій, там, знаєте, ви робите 1, 2, 3, 4, 5, ну це загальна ситуація, коли ти повинен розуміти, що в тебе може бути вимкнутий зв'язок загально, на загальнодержавному рівні.
спеціальний... багато хто цього бояться. Тобто говорили, що в нас не буде мобільного зв'язку, готуйтеся до того, як ви знайдете родину. Наша, наша координація, ну, по-перше, так вийшло, що частково моя родина опинилася зі мною в Києві в цю ніч і не встигла доїхати назад до Харкова. Ми це планували здійснити разом в п'ятницю, бо тривав пленарний тиждень. І депутати повинні вийти були на 10 ранку голосувати. Ну, і яка інструкція? Інструкція була прибути на своє робоче місце. Робоче місце депутата – це комітети Верховної Ради. Ну, ти ж розуміло, що це урядовий квартал. Це якраз це місце, куди так, будуть цілитися так, в першу чергу. Ну, така була ну, такий був начебто план, так, який ми з вами читали всі в телеграм-каналах. Чи тривожно було виїздити там у там, о пів на шосту, я вже у пів, десь 5:40, я вже стояла отут поряд на Садовій з колегами, пила водичку і, в принципі, вмикалася в ефір. Тому що якраз, як ти правильно кажеш, такий наратив, що народні депутати були максимально поінформовані, знали більше, ніж українці. Ну, я хочу спростувати це. Можливо, хтось і знав щось додатково, але це просто аналітика, яка прибуває, і ти її або просто приймаєш, аналізуєш. Так. І дивіться, ми з вами пережили 16 число, і це був 16 лютого, це був теж пленарний тиждень. До нас прибули наші колеги з Польщі, Літви, Латви, Естонії, підтримали нас. Ми пережили цей день вторгнення, потім ми пережили 23 февраля, величайший праздник так званий. Ми так? Всі думали, що це буде якраз тоді. І 24-го зранку, 25-го зранку ми, в принципі, зрозуміли, що це все не жарти, але бачучи одночасні там обстріли, це була не тільки інфраструктура військова, ну, у мене округ страждав якраз в рамках соціальної інфраструктури. Найкращий дитячий шпиталь, який ми тільки-тільки добудували за підтримки програми президента, він був один з перших таргетів, таких та цілей цих жахливих ракет. Ну, От я не можу сказати зараз, що ми живемо в парадигмі 24-го числа. Зараз я розумію, що нікому ти хворий, втомлений, ненагодований, невиспаний не потрібен. Ніхто не може, от я такий плакат біля Ради десь побачила, він був давно вже виставлений, він стосувався захворювань молочної залози в жінок. Я займаюся цим питанням, ми намагаємося зробити, ну, ми робимо проект імплантація замість ампутації, щоб жінки продовжували своє нормальне життя як жінка. І там плакат говорив про те, що якщо ти сама не перевіряєшся, раз на рік, раз на півроку, не ходиш до лікаря. Ніхто не може бути винен в тому, що захворювання прогресується і на останній стадії виявляється. От ніхто не може за тебе бути відповідальний, що ти там не догодував себе тощо. Зараз це мега важливо, тому що мультифункціональність з 2014 року, яка була, там місцева рада, волонтерство, ми на Донбас постійно їздили з колегами, з волонтерами. Фактично молодша, наймолодша в міській раді Харкова. Так, ну, ще одна дівчинка. Так. Я думала, що я готова до цієї війни. Ну, але тобто, бути бачила, готова. Я була під обстрілами, на мене цілився снайпер. Тобто, ну, ми провозили там, я пам'ятаю, палету молока хлопцям по абсолютно прострілюваній ділянці біля вже передка, ну, там, де ти через ліс реально їх бачиш. Як ми з колегами їздили там на Кримську платформу, ми привозили депутатів різних країн до Криму і так само їх бачили. Та там через 100 метрів. Це просто це якийсь наркотик. От ти не можеш перестати це робити, ти не можеш не допомагати. Ти розумієш, що тобі треба перебрати свій гардероб раз на 3 місяці, відправити речі, там віддати їх в хімчистку, передати тим, хто їх потребує. Тобі треба з Чехії, там на кордоні застрягла в тебе 2 тонни гуманітарної допомоги. Зараз 2 тонни, тоді мені здавалося, о, це 2 тонни тепер приїхало від Чехії. Та, діткам на вересень, щоб були рюкзачки і приладдя шкільне. А зараз, коли ми відправили вже там десь, я втратила вже рахунок, та і це не для медалей робиться. Це однозначно, от
ці зв'язки, які є у мене на міжнародному рівні, я всюди говорю, звісно, першочергово про Маріуполь, про Харків, про окуповані міста. Навіть дехто зараз з колег, виходячи в ефіри, міжнародні мої колеги, вони кажуть, Харків звільнили, вони такі неймовірні. Я кажу, колеги, це не Харків звільнили, Харків ніхто не окуповував, але воно настільки вже на слуху, та окупували маленькі містечка. І хочу подякувати тим, хто має в собі силу і міць приїздити до Харкова. Це поки що тільки один естонський депутат був. Тому, перше, бути готовою до війни неможливо. Пріоритети мої не змінилися, вони такі самі. Але трошки, ну, треба допомогти собі, тому що коли мене поклав організм в 38 температур, от просто я лежала і не могла ні пити, ні їсти, кому я можу в цьому стані допомогти? Виявляється, можу. 8 старлінків хлопцям на Слобожанщину і Донбас я дістала, а потім ще 6. Але це повинно робитися в стані нормальності, скажімо так. Тому пріоритети ті самі, просто оця мультифункція, ми зараз чому думаємо, як може там Айранес підтримати інші організації. Це комунікаційна складова. Кількість запитів такого масштабу, що вже треба виходити на якусь конкретну платформу, і це запит від всіх народних депутатів. Це не партійна історія, я думаю, що вона може бути універсальна, і ми над нею зараз починаємо працювати. Добре, я хочу ще запитати таке питання. Чи шкодуєш ти за тим, що не встигла зробити до оцих всіх подій? Тобто, ні, я вже ніколи не зачинила. Не ну, закони от зараз що у мене. Щоб ти зараз, тому що дуже багато людей часто говорять про те, що от зараз я розумію, цінності змінилися, да? Пріоритетність змінилася. Можливо, щось виставлялося на перший там якийсь щебель, а зараз ти аналізуючи розумієш, що от там було би важливіше бути більш корисним. Закони продовжуються, вони у мене всі євроінтеграційні. От я пишаюся, що ми встигли прийняти про дитяче харчування. Це про тих українців, які навіть ще не народилися, але матимуть змогу їсти якісну їжу, бо це дуже важливо з нуля років. Та? Ну, хтось не годує груддю, наприклад. Там. Цього не було 30 років в Україні. Зараз я там далі продовжую боротися, вони пов'язані, закон про упаковку. Ми з вами всі пам'ятаємо там 90-ті, ще навіть 2000-ті, коли на ковбасі і на сирі ми бачили відбитки та, там, строку придатності. Потім там, я не впевнена, що там паперова стаканчик, в який мені наливають просто там кріп, так, для кави, що він не контактує в певному сенсі і не впливає на мій організм. Оцього всього, воно якби дуже просте. Там, це зараз дитяче харчування ми прийняли, оце контактуючі матеріали, воно дасть, ну, напевно, як мінімум відсоток ще плюс в нашу калькуляцію. Ми виконали 63% по угоді про асоціацію нашої дорожньої карти, по якій ми працюємо, прискорюючи вищу якість українців їхнього повсякденного життя, я думаю, що це додасть точно балів. В основному твої питання як були пріоритетом? 100%. Вони зрозуміли, зараз це підвищилося. Чому? У нас є, залишається десь місяць, 24 червня, взагалі підсумує, наприклад, мої 12 років життя, які я присвятила євроінтеграції від там стажерки в Європарламенті, наукової роботи по цій темі і закінчуючи там різними організаціями, там міжнародними, з якими я працювала, і Єврокомітет, який я представляю зараз в Верховній Раді. Це статус кандидата. Це не членство поки що, ми до нього дійдемо, але це дуже треба зараз пояснювати, розуміти, навіть українцям, щоб от зараз так опитування останнє, яке зробив Міжнародний республіканський інститут, так, оприлюднили його. Там написано, що 80% українців готові вступити до Європейського Союзу. Ти людина, яка причетна до всіх процесів, фактично зсередини їх бачиш. Наскільки це реально? Дуже реально. Терміни, коли це станеться? Тому що насправді дуже уже відносно давно. Я думаю, ти теж знаєш представника Литви Андріуса Кубіліуса, який у своїх презентаціях показував Луцький замок,
а я з Луцька. Там відбувався з'їзд європейських монархів, і він казав, що у 26-му році, коли буде 600 років, він це повторює і зараз. Да, та, та. Тиждень тому сказав те саме на Зумі. Приймати так, так. Всіх до Європейського Союзу, і от ми цим жили. Але я, як людина, яка моніторить, бачить, що відбувається з українцями, от мої особисті відчуття, це зараз відчуває кожен і дуже хоче, щоб це відбулося. Коли ми були в Конгресі Ради Європи і нам почали плескати, тому що ми прийняли резолюцію про Росію, то мій син, якому станом на сьогоднішній день 8 років, він подумав, що ми вступили. Казав, ми в Європейському Союзі, мама. Тобто це був анекдот, який ми потім розказували один одному, сміялися всі представники, всіх решти делегацій, тому що дитина щиро вірить, 8 років. Опитування показує, що 80% українців про це говорить. Коли нас, коли от реальні дати від тебе, як людини, угу. Я зараз розмежую ці питання технічно і політично. Так. Значить, проєкт ЄС починався в 50-х роках минулого століття, коли ті, хто воювали на різних щаблях, та Франція, Німеччина, як представники найбільш воюючих сторін, дійшли згоди, що їм треба це припинити і якось почати відновлювати економіку. Питання, яке стоїть зараз перед Україною, та? Але це були 50-ті роки минулого століття. Все почалося з вуги, з угоди про вугілля і сталь, їхнє контроль їхнього виробництва. Те ЄС з 27 країн уже з виходом Англії звідти, та Королівства Об'єднаного, які ми бачимо сьогодні, це такий вінець розвитку на субконтиненті. Цей проєкт є успішним, це 508 мільйонів споживачів, це найбільший ринок світу, це ринок, до якого Україна має вже прямий доступ. І в 2014 році ми зробили ціннісний вибір, тоді теж українці думали, що завтра ми вступимо, так, хоча це на порядку денному не стояло. Українцям тоді не пояснили дуже важливий момент, що ми підписуємо угоду про асоціацію найбільш комплексно зі всіх країн, хто її підписував. Албанія, Балкани беремо, там Північна Македонія, наші друзі грузини, Молдова. У нас найкомплексніше. У нас величезна країна, 40 плюс мільйонів. Ми аграрна країна, ми маємо що запропонувати. Ми найосвідченіша країна за статистикою. Ми дуже працьовиті і дуже енергійні, і дуже креативні. І нас бояться через це. Рівень прийняття рішень врахується по формулі. Коли ми зайдемо з вами в Європарламент, ми будемо на рівні країн найбільших, там, з найбільшим населенням. Там, в нас в два рази менше, ніж там у Франції, але тим не менше, ми не наші брати естонці, 1,3 мільйони населення, у них 6 депутатів, а в нас буде там 36, так, до прикладу. Це буде дуже величезний вплив на прийняття рішень. Але давайте не про це, давайте про той документ, який вже підписаний і по якому ми вже маємо досягнення. Це 63% виконання угоди про асоціацію. Торгівельні бар'єри у нас найкраще виконані. Трошки ми там просідаємо. Аграрка підтягнулася, та транспортний сектор підтягнувся. Зараз закон буде розглядатися. Я молюся просто, щоб ми вже його завершили, про поводження з відходами. І це від мінімально. І, Юлія, ти як представниця, теж ми з тобою працювали на місцевому рівні дуже плідно. Ти розумієш, як це важливо піднімати це знизу. І місцеве самоврядування повинно підключатися. А як ми можемо говорити про ресайклінг, який навіть не вищий щабель розподілу сміття, якщо ми не розуміємо, як це організувати по всій території України правильно, відповідно до норм. От все це дає нам постійну аналітику і бали. І незалежні організації сказали, що це від 60 до 67% виконання. Це величезний прогрес. І найбільше законів відбулося. Так, значить, це технічний момент. 24-го, дай Боже, на порядку денному Європейської Ради. Ми з тобою працюємо в Раді Європи, є Європейська Рада. Для українців дуже просто. Це там, де сидять 27 президентів або прем'єрів, тобто найвищий рівень управління, вони будуть голосувати за статус країни-кандидата. Всі наші країни шанси дуже високі. Ми виділяємо такі країни, як Австрія, Німеччина, Франція, Нідерланди, Бельгія, з якими п'ятірка, з якими нам ще треба трошки працювати. Повернувшись з Австрії, я не бачу катастроф. Вони чітко артикулюють, ми не будемо блокувати ваш статус. Тобто ми не та країна, яка встане і скаже, ми проти. Тобто ми працюємо з кожною країною, яка є на сьогоднішній день. 24 числа ми отримаємо статус кандидата, я сподіваюся, над цим всі зараз працюємо. Потім піде другий етап, дорожня карта і повноцінне членство.
Словаччина виконала це за 3 роки. Інші країни 7-10. Я розумію, але треба виконати ці параметри. Ну, не можна перестрибнути. Дивіться, для немає. Для тих, хто подивиться, параметри – це які? Критерії? Стаття 49, вони дуже стандартні, але це дуже загальні. Це там 5 параметрів, да, демократія, свобода слова, рівність тощо. Ми взагалі вже їх виконали, тому що президент Зеленський подав 2 опитувальника, останній з яких містив 9 томів. І ну, у нас є уряд, а там є Єврокомісія, це виконавча гілка влади. От Єврокомісія на початку червня скаже свій вердикт. І, в принципі, йому треба слідувати. Я впевнена, що країни йому і будуть слідувати. Я впевнена, що він буде позитивним. Тому що ми зробили дуже багато технічних моментів. Добре, якщо Єврокомісія говорить, що позитивне рішення. Так, нам все одно далі треба виконати дорожню карту. Не буває такого. От окей, просто добре, почути мене, почути єврооптиміста, євро... Ну, не можу. Від 3, от є приклад Словаччини, до 10 років це може зайняти. Ну, тобто... це просто приклади країн, які вступали. Ну, ми бачимо 13 років кандидатства Балкан. Так. Я не думаю, що це наш кейс. Ми, я думаю, що найгірший наш кейс – це я не порівнюю. Пророчі слова Кубіліус. Про те, що це буде 26-й рік. О, це дуже непогано. Це дуже непогано. Ми зараз 22-му. Найгірший кейс. Хай це буде найгіршим кейсом. Від початку повномасштабного вторгнення, 24-го числа, я моніторю величезну кількість присутності твоєї особисто в делегаціях, де ти їздиш за кордон, багато робиш, тому що люди, які дивляться, потім бачать позитивний результат. Вони на перший погляд їм здається, що нас так підтримують, і це так просто приїхати, сісти за стіл, потиснути один одному руку і поїхати з якимсь результатом. Насправді це величезна робота, це розуміємо ми. Де було найважче? І де відчувається оця спорідненість з українцями, які країни нас найбільше підтримують? Чи можна зараз робити таку якусь градацію? Найважче було в Німеччині, якщо говорити про там не делегацію, та пар'є в Страсбурзі, там було теж важкувато, але я поясню, чому Німеччина. Ми очікували дуже довго це рішення Бундестагу про там зброю важку летальну, але там в пакеті була і гуманітарка. Тобто стратегія була в Німеччині така, що ми щось робимо, але ми про це сильно не говоримо, щоб ми залишалися такими пацифістами, скажімо. Да? Коли партії, які в жовтні розвішували плакати, ну, наприклад, зелені, ні зброї, жодним третім країнам, ми проти війни і так далі, почали взагалі голосувати, там тільки 100 депутатів не проголосували, ми це аналізували. Абсолютно перевернута ситуація від того, що ми могли очікувати, та, адже як вони проголосують, це було потрібно, щоб уряд це виконав. І коли ми там на початку війни говорили, що нам треба важке озброєння, там МЛРС, наприклад, там ще щось, щоб ми дострелювали, щоб ми могли відповідати, ну, так, ми, через, бо Маріуполь – це якраз та історія, чому так відбулося, і там Миколаїв, Одеса тощо. Ну, Одеса не окупована, і Миколаїв, просто Маріуполь міг би бути абсолютно в іншій ситуації зараз. І героїчне його, я вважаю, ну, просто неймовірні зусилля з мінімальними можливостями, які були, все одно українські воїни зробили максимум. І від цього там Азов, полк і інших ЗСУ називають найкращу армію світу зараз, яка бореться проти другої найбільшої. От, власне, зараз Німеччину ми закрили, да? Питання закрите, але у нас залишається кандидатство. На Німеччину будуть дивитися і багато інших країн. Зараз складною, тоді здавалося, зустріч з Макроном прекрасною, легкою. Бачила, він приймав участь. Він нібито дуже інтенсивно включався у всі процеси. Абсолютно, навіть визволення полонених, так, викрадених представників місцевого самоврядування, особисто з Путіним на дзвінку по цьому. Але зараз ми бачимо, що його вибори трошки перефокусовують. Він хоче взяти лідерство в цю паралельну реальність нашого членства в ЄС, чого не можна допустити. Треба йти по правилам і процедурам і нагадати йому, що все-таки, ну, Франція не єдина в ЄС, будуть вирішувати всі, і не треба, ну, перефокусовувати зараз це питання. А де ми є такими, знаєте, ну, єдиними в форматі, коли ти приїжджаєш, ну, воно відчувається, так, як тебе приймають. От, чесно сказати, всюди просто, Італія для мене була просто вау.
ефект, тому що те, що я бачила в Римі в листопаді минулого року, і та тенденція риторика, що нам треба якийсь діалог продовжити будувати, у нас залежність по газу 36%, нам треба якось це все вирулювати, давайте сфокусуємося на правах людини, зараз на Стамбульській конвенції. Абсолютно. Вони готові закривати питання по газу через диверсифікацію, через треті країни, там Лівія, Казахстан і так далі. Вони прийняли всі пакети санкцій без обговорень, вони підтримують українців, і схема релокації неймовірно працює. Папа Римський, який відмінив свою зустріч з Кирилом, і кардинал, який погодився, що це дійсно агент, а не просто служитель церкви, ніякий він не служитель церкви. От ці всі речі, які потім, про які вже потім можна говорити, коли Папа Римський використовує в своєму спічі, в молитві пасхальній в неділю, два параграфи з нашої бесіди, ну це не може не радувати. Да? Словаччина теж, в якій третина десь населення, вона все одно хоче дружитоваришувати з Росією. Але на рівні президентки, прем'єра, який приїхав в Київ разом з С-300, з озброєнням, та, яка зараз готує нам дуже круту донорську конференцію по відновленню регіонів України 2-4 червня в Братиславі. Там, я не знаю, можу дуже-дуже довго продовжувати. Австралія, ми не були там, але в озброєння то приїхали на 40 мільйонів доларів і так далі. І це не та країна, яка має найбільше переживати абсолютно, за свою безпеку. Абсолютно, вона дуже далеко, але вони зараз в Харкові, ці хлопці та їх представники, хочуть як журналісти показати, для чого, що воно приїхало, і наші військові на озброєнні це використовують, і що до сьогодні там в Харків прилітає, куди вони поїхали. Тобто, я вибачаю, що я не всі країни озвучую, але та сама Бельгія, яка рідна для мене, в якій я жила і працювала в євроінституціях зараз, нам треба ще допрацювати їхню позицію, яка буде оголошена в червні. На рівні людей, я хочу повторити, неймовірна підтримка. Важливий меседж, який треба сказати. Якщо ми говоримо про допрацювати нашу позицію, знаючи, що українці станом на сьогоднішній день є в кожній країні Європейського Союзу. Абсолютно, це треба використати. Що мають робити прості українки, українці, які приїхали туди з дітьми, зараз живуть, їх приймають? Яка має бути їхній фронт? Що вже їх діти спілкуються з іноземцями і ходять в одні школи, розмовляють, от там дивовижні історії розказували мені австрійські депутати. Ви знаєте, ми так здивовані, ваші діти так володіють англійською, ви такі освічені, і мами теж. І вони спілкуються, і вони розказують про Україну, ми так хочемо поїхати тепер до України. Тобто ці людські контакти – це найкраще, що може зараз бути. Тобто вони, коли виходять на оці 10-тисячні, 20-тисячні демонстрації, тримають плакати. Не було цього всього в 14-му і 15-му. Зараз це треба продовжити, тому що є такий вираз, як war fatigue, це коли ми втомлюємося від війни, та ця втома повинна закриватися, як я сказала, культурними проєктами, що зробив Калуш на Євробаченні. Тобто ми бачили ж підтримку людей, знову ж таки, політичні бали, правда? Тобто нам дали 12-ки майже всі країни, це таку знайомство з нашою культурою, і їм це заходить, вони це хочуть, вони хочуть замовляти ці футболки з нашими символіками. Ти бачила, як люди приходять варити наш борщ. Кухня, це перетинання культур, вони зараз вчаться, спілкуються, тому цю місію наші 4,5 мільйонів українців, які зараз вимушено покинули тимчасово, вони роблять вже це. Чому я спитала? Тому що багато жінок, вони картають себе за те, що от я з дитиною, от ми перед бесідою показувала тобі, розказувала історію однієї жінки, яка все своє життя присвятила тому, аби служити Україні, доносити там до людей правду, працювати як журналіст, і зараз вона змушена заради своєї дитини поїхати. І вона себе картає. І таких жінок, я станом на сьогоднішній день, знаю дуже багато. Їм, от я чого хотіла цю відповідь, тому що їм треба довести, що навіть їхнє уже проживання там, це вже робота. Це абсолютна перемога. По-перше, вони доїхали туди, вони вижили, вони врятували життя найціннішому, своїм дітям. Тому що це їх перша місія. Немає іншої місії в цих жінок. І давайте подивимось на різницю. Я не люблю порівнювати нас з іншими війнами, країнами, але це не хлопчики молоді, які зараз там перебувають і
живуть на там соціалку. У нас жінки познаходили роботи собі. Так. Вони зараз працюють на поважних професіях. Вони продовжують викладати, наприклад, діткам. Я знаю, то, як що... забирають лікарів і Німеччини. Власне, і Польщі, власне, в лабор... в центрі лабораторії, тобто там не треба сильно знати мову, там треба розуміти, як працює система, на яку там крапельки розподіляються. Але я хочу також зазначити, що їм нелегко. Процес реєстрації, та те, що вон, те, що ти не маєш свого, ну, свого куточку, куди ти зайшла, там взяла собі одежину, там пішла щось приготувати. Ти в приймах все одно, але ці вимушені кроки, повертаємося на початок, для головної місії збереження їхнього власного життя і життя їхніх дітей. Яка для тебе Україна після перемоги? Ну, це однозначно там мирна. По-перше, Україна, країна, яка постійно розвивається і динаміка не зменшується. Я впевнена, що ми не можемо там стати наступним Сінгапуром або якимось там Дубаєм. Ні, і не треба, бо ми вже бренд. Ми вже окрема якби ідентичність, всі зараз просто дивляться на нас, як ми з цього всього вийдемо. І це вже не модно не допомагати Україні. Це дуже, це в тренді. Я впевнена, що ми, будучи в авангарді сучасної системи безпеки, яку треба змінювати. Може, ми повернемось до ідеї там 1952 року спільної європейської армії, де ми будемо лідувати. Там питання НАТО, це питання НАТО. Так. Зараз Фінляндія і Швеція. Наші хлопці можуть уже зараз заходити фіни, і вчити. Абсолютно. Тих, хто... Фіни в січні мені в Раді Європи в Страсбурзі казали, та ми ніколи не вступимо, Марія, це якийсь жарт, послухайте. Так ми кажемо тепер ви нас послухайте. Це питання вашої безпеки. І колективна безпека повинна бути дійсно там, де ну один за всіх і всі за один. Марія, я дякую за бесіду. Я хочу сказати, що от саме на такій ноті мені хочеться завершити. Тому що я переконана, що кожен, хто нас дивився сьогодні, зрозумів, що Україна спроможна надиктовувати абсолютно порядок. Саме це слово. Світу. Спроможна. Ми спроможні. Так. І завдяки твоїй праці ми будемо рухатися вперед. Я думаю, що багато жінок, які ще сумнівалися, чи варто, чи зможуть, надихнуться, спробують, і все у нас вийде. Дай Боже. Дякую.